Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Сьогодні актуально про роботу Волинської митниці, яка продовжує працювати в тому режимі, в якому і до війни, але водночас має велике навантаження щодо гуманітарних вантажів. Детальніше про це мені розповість Валентина Черниш, речниця Волинської митниці. Вітаю вас. Здравствуйте. Розкажіть, чи справді все ж таки залишаються ось ці митні перевезення, які були і до війни, тобто для того, аби здійснювати імпортно-експортні операції? Ну, вони значно впали в обсягах, але справді після початку воєнних дій Волинська митниця, її внутрішні митні пости, ті, які здійснюють оформлення, вони працюють у штатному режимі. У нас випала українсько-білоруська ділянка кордону, ну, оскільки Білорусія має ворожі наміри щодо України, то кордон закрили. Але пункти пропуску Ягодин і Устилуг працюють в посиленому режимі, причому якщо на початку це була хвиля біженців, і ми відкрили піші переходи ще, аби дати можливість людям дістатися безпечного місця. А тепер найбільше навантаження на ці пункти пропуску – це гуманітарна допомога, яка надходить в Україну з усіх кінців Європи, і з Іспанії, і з Португалії, з далеких міст. Все одно європейці відгукуються із своєю допомогою, із протягнутою рукою, аби у нас все було гаразд. Я зрозумів, що впали безпосередньо операції, але знову ж таки із офіційних джерел, із уряду звучить прохання залишатися на робочих місцях і працювати для того, аби платити податки і так далі. Чи бачите ви і зменшення надходжень? З самого початку ми бачили, що впали експортно-імпортні операції. Люди були розгублені з одного боку, а з іншого боку виникла величезна проблема для бізнесу, яка називається водій-далекобійник. Тому що чоловікам від 18 до 60 років було заборонено виїзд з України, а зазвичай саме ця категорія чоловіків і сідали за фури, скажімо так, як воно є, і здійснювали міжнародні рейси. Проте Міністерство інфраструктури дуже швидко зорієнтувалось у цій ситуації, уже розробило механізм, яким чином для водія далекобійника або для машиніста потяга можна отримати дозвіл на тимчасовий виїзд з України із гарантіями перевізника і особистим зобов'язанням водія про те, що він повернеться назад після того, коли він виконає свій контракт, свій рейс. Тобто ця проблема потихеньку вже знімається. Більше того, уряд затвердив перелік критично важливого для України імпорту. І якщо товари знаходяться у цьому списку, а це продукти харчування, ліки, медикаменти, інша, ну, життєво необхідна для країни продукція, яка не виробляється в Україні, але мусить бути поставлена, для них розроблений спеціальний механізм, який дозволяє на 3 місяці відтермінувати сплату митних платежів з одного боку, тобто вони не зразу платять, а поступово, а з іншого боку механізм передбачає розмитнення безпосередньо в пункті пропуску без заїзду наступного в зону митного контролю. Це, я так думаю, суттєво зараз спростить потрапляння імпортних, бо все-таки українська економіка імпортозалежна. Потрапляння імпорту до нас на наші внутрішні ринки з тим, аби наситити попит. Бо він навіть в межах Волинської області зростає. Ви знаєте, що до нас зі Сходу приїжджає багато переселенців. Про них треба подбати. Так, про них зараз, в тому числі, першочергово дбають про їхнє перебування за рахунок гуманітарної допомоги, яка масово ввозиться. Але разом з тим я знаю, що дуже багато з тих людей, вчора слухала нашого директора Центру зайнятості, уже шукають собі роботу, уже намагаються якось заробити якусь копійку, і зрозуміло, що вони потім підуть в магазин, і треба все зробити для того, щоб полиці в магазинах були повними. Митні пости, які знаходяться в внутрішній частині області, не безпосередньо на кордоні, теж, я так розумію, працюють стабільно? Вони працюють в штатному режимі, так як і раніше. Луцький, Володимир Волинський за графіком, Коваль цілодобово. Чи фіксували порушення щодо перевезень? Зокрема, десь на просторах інтернету я бачив, що намагалися завести товар,
під виглядом гуманітарної допомоги? Ну, це зараз найбільша проблема, якщо ми говоримо про напрямок протидії порушенням митних правил, то найбільша проблема, коли люди хочуть показати свій товар як гуманітарну допомогу. І, а з іншого боку, є інколи нарікання на роботу Волинської митниці, ніби як вона затримує гуманітарну допомогу. Угу. То я би просила всіх зрозуміти і поважно поставитися до міжнародного права. Тому що ми говоримо не про внутрішню гуманітарну допомогу, коли я хочу сусідові якось допомогти, і я взагалі не оформляю. Якщо мені треба допомогти, то я принесу, скажу, надай, бо тобі треба, на, візьми, бо тобі треба. Але коли ми говоримо про міжнародну гуманітарну допомогу, то зрозуміло, що вона мусить бути оформлена відповідно до норм міжнародного права. Тому що інакше, якщо навіть ми захочемо її взяти тут в Україні, то сусідня Польща в нашому випадку її не випустить. Ми не зможемо її оформити, аби отримати в себе. І перше правило гуманітарної допомоги – це безоплатне надання якогось товару, якихось послуг людям, які потребують задля життя цих послуг. Тобто це речі першої необхідності. Відповідно до постанови, яку Кабмін прийняв 9 березня, у нас весь спектр товарів, які можуть виробитися у світі, розділено на дві великі групи. Одна група – це товари щоденної необхідності. І ці товари на сьогодні оформляються автоматично як гуманітарна допомога. Там продукти харчування, там засоби особистої гігієни, там речі, які дозволяють зігрітися, там ковдри, килимки і все решта, там одяг, звісно, взуття. Ця гуманітарна допомога розмитнюється безпосередньо в пункті пропуску. І дуже простенька форма декларації, вона складається всього-навсього, от я з собою взяла, з 10 пунктів. Угу. Головне, тобто фактично це один аркуш паперу? Він один аркуш, але двосторонній. Отак, угу. Воно виглядає. Отак. Отак. Причому, якщо у вас товари у цієї першої необхідності, про які я говорю, то це один аркуш, який треба заповнювати, тому що другий аркуш стосується інших товарів, зараз я про них теж скажу. І якщо людина хоче допомогти, вона мусить для початку, я про алгоритм, переглянути той перелік товарів, подивитися, знайти з того боку кордону когось, хто готовий безоплатно надати цей товар як гуманітарну допомогу, знайти в нас когось, якусь юридичну особу, яка готова його прийняти, і з тим, аби потім роздавати людям. Тобто в нас є відправник і в нас є отримувач. Чи можу я дещо уточнити? По-перше, щодо безпосередньо безоплатної допомоги, тобто якщо українець їде в Польщу, купує там машину якоїсь, наприклад, мінеральної води і завозить її сюди, то вже як гуманітарну допомогу для того, щоб передати благодійному фонду, неможливо зробити. Ну, це не гуманітарна допомога. Mm-hmm. Тобто це має бути надано або польськими громадянами, або польським урядом безкоштовно. Мусить бути якась юридична особа, не магазин з чеком, але якась юридична особа, яка акумулювала, можливо, в якомусь хабі цю допомогу, але потім пише листа про те, що вона його передає безоплатно. Це може бути благодійний фонд, який офіційно оформлений, наприклад? Так. І в Україні теж благодійний фонд має право це приймати? Так, і громадські організації мають право приймати, і заклади комунальні, там медичні або соціального якогось спрямування, вони всі є юридичними особами, які можуть приймати гуманітарні вантажі для того, аби потім надавати допомогу людям. Я точно знаю, що в Польщі вже навіть з їхнього боку створений у Хелмі цілий хаб. Це якщо я людина просто хочу піти в польський магазин, купити щось, але потім віддати в цей хаб просто, це вже не моя власність, я його віддаю для того, аби потім сюди перевантажити і привезти в Україну. Так теж можна. І тоді, коли ми маємо відправника-отримувача, в нас тільки треба буде продумати, яким чином ми перевозимо цей товар. Тобто нам треба знайти якийсь автомобіль, знайти водія, який би погодився його возити, тому що я знаю, що дуже багато іноземців не хочуть в'їжджати в Україну. Вони, як правило, перевантажуються в Дорогуську, а вже потім сюди через Ягодин привозить цей вантаж наш водій, який українець.
Гаразд, це ми говоримо про великі вантажі безпосередньо ось траками, фурами, так би мовити. А якщо от люди в перші дні почали своїми автівками легковими перевозити, це так само можна оформити? Вони можуть перевозити легковими автівками або бусами, які трохи мають більшу тонажність. Але знову ж таки, це вони мають перевозити гуманітарну допомогу. Вони не мають їздити в Польщу на закупи. Я зрозумів. Це... На закупи поки тому, що їздити що не можна. Сьогодні найбільша проблема, з якою бореться вся митниця, це намагання під виглядом гуманітарної допомоги провести товари комерційного призначення, а потім їх перепродавати тут на території України втридорога. І так не може бути. Це війна. Ви казали, що щодо гуманітарної допомоги і речей першої необхідності потрібно заповнити буквально 10 пунктів, а ось для інших товарів потрібні ще додаткові папери. Так. Про що йдеться? Так. Йдеться про, в першу чергу, і ми вже мали з цим трошки проблем, так звані товари подвійного використання. От в тому величезному переліку усіх товарів, які можуть вироблятися у світі, одні є, які визнаються гуманітаркою автоматично, а інші, які потребують дозволу обласної військової адміністрації. І це обласна військова адміністрація визнає такі вантажі гуманітарними, а після цього сама розподіляє, куди їх відправити. І це в першу чергу про що йдеться. Це йдеться про якісь військові знаряддя, я так розумію? Так, це йдеться про товари подвійного використання. Тому що, ще раз звернемося, гуманітарна допомога – це той товар, який необхідний цивільному населенню для того, аби вижити, бо він знаходиться в гуманітарній катастрофі. Угу. Але в нас є ще інші товари, які можуть бути або зброєю, і про зброю взагалі не ходить, тому що зброя не може бути гуманітарною допомогою. Зброя несе смерть за собою, коли її застосовують, і не може нести життя. Або у списку спеціальних військових, ну, скажімо так, продукції є так звані товари подвійного використання. Це бронежилети, кевларові каски, оптичні приціли, це тепловізори. Тобто це ті предмети, які безпосередньо не можуть призвести до смерті, але під час використання у вмілих руках можуть суттєво допомогти нашим Збройним силам обороняти нас. І зрозуміло, тому що дуже багато волинських волонтерів хочуть завести цю допомогу своїм побратимам, які тут на місці, з тероборони і всього іншого. Але я закликаю усіх волинян зрозуміти ситуацію. На сьогодні, в саму першу чергу, це все потрібно для Збройних сил України. І в нас активні бойові дії ідуть на сходини в Київщині, на Житомирщині. Тому військова адміністрація, маючи потреби цих Збройних сил, їх визнає гуманітарною допомогою, а потім розподіляє з урахуванням потреб. І не завжди з урахуванням побажань. На потреби Збройних сил України відправляли і ті вантажі, які мали певні порушення, або ж, як ви кажете, під час боротьби із нібито гуманітарним вантажем, це теж конфісковували на потреби армії. Чи так відбувається далі? І, можливо, конкретно зможете розказати, що вдалося вилучити, щось, можливо, дійсно важливого для нас зараз? Ну, дивіться, з самого початку війни усі засіки Волинської митниці, а там зберігалося багато вилученого у справах про порушення митних правил майна, вони усі відкриті для Збройних сил України. І ми вже на сьогодні передали там більше 50 легкових транспортних засобів, які в нас були конфісковані за рішенням суду. Ми передали дуже багато тисячами пачок цигарок, ну, бо ви знаєте, що переміщення цигарок було одною із великих порушень в зоні діяльності митниці. Закуп. Продукти харчування, які не зберігалися, везли із закуп так само. Ми оце все попередавали вже на потреби Збройних сил. Там були і лікарські засоби, і текстиль, і тканини, ну, багато чого, ми його уже передали. І далі я, от, власне, з тими комерційними вантажами і всіх інших, я усіх застерігаю. Чи ви везете гуманітарну допомогу, чи ви везете імпорт, чи ви везете, ну, будь-який інший товар, чи ви собі в машину десь там вирішили купити якусь пневматичну зброю, поклали її, приховали, і думаєте, що десь митниця закриє на це все очі і вас пропустить.
За законами воєнного часу ми не будемо чекати суду. Якщо людину зловлять за таким митним правопорушенням, як приховування від митного контролю, то одразу усе, що вона намагалася приховати, і транспортний засіб, в якому це намагалися приховати, вилучається і за законами воєнного часу передається Збройним силам. Закінчиться війна, потім будемо розбирати справу, дивитися, правий, не правий. Але як тільки митниця когось ловить за порушенням митних правил, вона одразу конфісковує все майно. Тому, якщо і зараз має абсолютно на це право. І має на це повне право. І якщо у вас є, можливо, сумніви щодо правильності заповнення декларації, то пишіть все, що маєте. Нічого не ховайте. На місці, коли ви будете, я про гуманітарну допомогу. Так, так. Коли ви будете їхати через пункт пропуску і, можливо, щось там трошки не так заповнити, є можливість взяти інший бланк, вони доступні. Їх можна зробити в пункті пропуску, ще раз переписати, вам допоможуть. Єдине, що молю, благаю, не приховуйте, тому що може бути негарна для вас ситуація, але в даному випадку митниця права, тому що ми всі разом працюємо на те, аби досягнути перемоги. Ми починали нашу розмову із того, що митні пости були завантажені тим, що було багато людей, які намагалися покинути країну. Чи зберігається така ж ситуація і зараз? Ну, загалом тако, пропуск людей через кордон – це функція прикордонників. Але оскільки ми по суміжності з ним разом працюємо, ми теж бачимо ситуацію. На сьогодні черг ні в Устолузі, ні в Ягодині немає. Зрозуміло. І були певні і полегшення в плані перетину кордону в митній справі. Зокрема, людям дозволили вивозити більше там готівки і так далі, тому що зрозуміло, що людям, навіть біженцям за кордоном, потрібно мати якісь ресурси для існування. Ці обмеження зняті досі, я правильно розумію? Ну, спрощення, скажімо так, да? Оце крім пішохідних можливості пішим ходом перейти через пункти пропуску. У нас, зрозуміло, коли була черга з 5000 легкових авто, ми дуже тепер так необнадійливо, яке би те слово так знайдати. Ми просто бачимо, що це за люди покидають територію України. Це переважно жінки з дітьми, і ми не оглядаємо їх, не дуже прискіпливо ставимося до того товару, який вони везуть. Вони можуть вести з собою дорогоцінності на собі. Ми не рахуємо, скільки там того золота чи ще чогось іншого. Ми не рахуємо кількості пачок дитячого харчування і розуміємо, що вони думають про те, що вони, можливо, вони трохи довше їдуть, вони можуть вести з собою предмети особистого вжитку, скільки хочуть. І ще плюс до того всього, Національний банк скасував обмеження. Раніше було не більше 10 тисяч євро готівкою, тепер і це обмеження скасовано, можна вести більше, але під декларування. Скільки хочеш, стільки вези, скільки маєш, задекларуй і вези. Польська сторона у Волинському випадку теж не має таких обмежень і фактично в спрощеному режимі працює, так, правильно? Так. І люди повертаються в Україну так само із грошима, які везуть і на Збройні сили України, або ж просто для існування своїх сімей тут. Теж, я так розумію, ніяких обмежень у цьому немає. Поблажки, скажімо так. Під декларування. Отак просто не можна. І кажу ще раз, найбільший гріх – приховувати. Не треба ховати десь тобто, там собі, потрібно фіксувати, в одязі, але там поки що інакше. Конкретних якихось там фінансових санкцій чи ще щось не передбачається. Можна вести скільки хочеш і тільки задекларувати, якщо це більше 10 тисяч. Все. Я зрозумів. Дуже дякую вам за ту інформацію, я яку ви надали. Я хотіла ще розказати про один напрямок. Да? Цей Прошу. Напрямок називається вилучення транспортних засобів прямо в пункті пропуску. У нас днями ми затримали транспортні засоби, які належали країні-агресору і Білорусі. Вони намагалися перетнути митний кордон України. До війни в них це не вийшло, і, власне, ці транспортні засоби теж нам передаються на потреби Збройних сил України з тим, аби вони були міцнішими і могли нас боронити. І товар, який там був в цих транспортних засобах, я так розумію, теж? Теж, так, бо він належить країні-агресору. Можливо, зможете сказати, що це? Там була арматура, скло, папір, ну, хто що віз, хто що хотів продати, так сталося. Але воно все тепер працюватиме на користь української армії. І це дуже добре, все для перемоги і, звісно, для того, аби Збройні сили України були забезпечені усім,
чим потрібно. Я вам дуже дякую ще раз за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися про роботу Волинської митниці. Залишайтеся на 12-му каналі, аби отримувати лише достовірну інформацію. До зустрічі і слава Україні!